то справа дуже непроста. Земля моя то глина та пісок, без добрива нічого не росте. Хіба що буде коли голосок? Чи буде на землі родючий приріст? Недовго я думав, вийшов комуніст, його закопав, тепер буде в ній свій перегній, свій перегній. Комуняку, та ім'яку, комуняку, та ім'яку. Прокурори, гей, червоні прокурори.